Амністія запрацювала. Протестувальники розблокували адмінбудівлі Києва, а також Тернопільську, Івано-Франківську, Львівську та Полтавську облдержадміністрації. У столиці на вулиці Грушевської, Інститутській та на Хрещатику звільнили проїзд для автомобілів. Утім, барикади все ще стоять. Майданівці пояснюють, виконано лише частину вимог. Протест триває. Хоча амністія запрацювала і у Генеральній прокуратурі пообіцяли закрити 108 справ, а 268 осіб звільнити від кримінальної відповідальності протягом місяця, люди з Майдану не йдуть. Що буде 17 лютого, як розгортатимуться події далі, протестувальники не бралися прогнозувати. Готувались до найгіршого сценарію, але все ж сподівалися на краще. Ми готові його прийняти. Якщо їхні війська підуть в наступлення, ми не будемо стояти і дивитися, ми теж будемо одягатися. Ми вже все маємо, ми вже не по таким маємо, нічого, ми вже маємо те, що треба. Життя на Майдані не змінилося, Хрещатик досі забарикадований. За вихідні барикади укріпили піском. Протестувальники кажуть, так триватиме до того часу, доки не зміниться влада. Будемо стояти до победи, поки він не йде. Місце зі своїми бандитами. В такій країні живемо, кругом одні бандити. Тому приходиться якось вчитися виживати. Вот, чтобы не приходилось так же выживать нашим детям, хочется добиться порядка в этой стране. Поэтому будем стоять до конца. Людей не можна перегинати через коліно чи ламати через коліно. Їх можна тільки переконати і треба рухатись назустріч тим вимогам, які ставлять люди. Найголовніша вимога, яку ставлять люди сьогодні, це безумовне їх звільнення раз. І друге, це притягнення до відповідальності тих міліціонерів, які винні, які порушували закон. Якщо влада у найкоротший термін не виконає норми закону про амністію, штаб нацпротиву залишає за собою право повернутися до протесту, у тому числі і до повторного блокування адмінбудівель.